Затримали з наркотиками. До патрульних надійшов виклик про підозрілу особу у Сихівському районі, яка, можливо, причетна до правопорушень. Інспектори почали перевіряти прилеглі території та виявили особу, яка підпала під орієнтування. Помітивши правоохоронців, чоловік почав втікати. Також під час затримання чинив активний опір. У нього знайшли пакети з марихуаною, яку передали на експертизу, а ймовірного наркомана – слідчим. Було виявлено 23 пакети. Також значна частина вже була ним, так як вони говорять, закладена. Були зроблені відповідні фото та розповсюджені для того, щоб замовнику їх передати в подальшому.